Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час підійшли до Ісуса учні і мовлять: «Хто найбільший у Царстві Небеснім?» Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: «Істинно, істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б ліпше, якби млинове жорно повішено було йому на шию і був утоплений у глибокім морі. Горе світові від спокус. Воно й треба, щоб прийшли спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі ввійти в життя одноруким чи кульгавим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкинутим у вічний вогонь. І коли око твоє призводить тебе до гріха, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі ввійти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкинутим у вогненне пекло. Глядіть, щоб ви ніким з цих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного, бо Син Чоловічий прийшов спасти те, що загинуло». Сьогоднішнє Євангеліє неначе провадить нас до особливої інтимності, яка є у приязні між Ісусом та учнями. Власне, це ставити запитання, не тільки слухати з увагою, але мати відвагу, щоб запитувати свого учителя, або часом навіть представити свої думки з такою цікавістю, чи думають уже правильно, так як Господь. Думають правильно, тобто йдуть за його слід, за його думкою, перемінюють свої серця за його думками, за його проповіддю. Не є дивним для нас, тому що Ісус від початку проповідує про Царство Небесне, не говорить якогось визначення, представляє його різними притчами, показує, чим є Царство Боже через свої дії, свої вчинки. А отже, апостоли також сьогодні неначе запитують, чи ми вже правильно розуміємо. Тобто Царство Небесне – це є щось свого роду як нове суспільство, нове середовище. Адже в цьому суспільстві хто буде найбільший? Як це суспільство, тобто як ця громада чи ця спільнота, хто її буде рядити? Хто буде в ній головний? І тому Ісус представляє дитину. На той час дитина, подібно трохи як в наш час, хоча мають різні права, дитячі, підліткові права і, звісно, свої обов'язки, то однак не мають повних прав, як кожен громадянин, наприклад, голосувати. В тодішньому суспільстві діти, можемо сказати, вважалися, ще поки не досягне свого повноліття, кимось, хто не має голосу, кимось, хто має тільки слухати, хтось, хто має виконувати. Тому Ісус ставить дитину в приклад. Хто вміє шанувати цю дитину, тобто дивлячись в неї, бачити того дорослого, яким вона одного дня має стати. Отже, хто вміє так шанувати дитину, вже потенціально бачити в ній свого співрозмовника, співпрацівника, хто вміє так шанувати, той є, власне, таким є Царство Боже, той війде в Царство Боже. Хто вміє кожного пошанувати. І друге, те, що Ісус також сьогодні в Євангелії показує, каже, що дитину потрібно прийняти. Дитина, вона є даром, а отже, прийняти означає бути до неї гостинним і вміти так само, як кожного гостя, вміти
послухати. Так само, як Ісус слухає зараз своїх учнів у їхньому запитанні. Він є той, хто слухає. Були вони, коли слухали Ісуса, зараз є той Він, який слухає те, що вони говорять. І чуємо також в сьогоднішньому слові про те, що учні Ісуса не є забезпечені від спокуси або від гріха. Він каже, спокуси мають прийти, вони мають, треба, щоб воно сталося, треба, щоб вони були. Чому? Тому що спокуса насправді дуже часто показує, що гніздиться в нашому серці, над чим маємо працювати, де маємо впровадити світло Господа. Або випробовує, чи ми насправді є тим, ким ми говоримо на словах, тими, ким ми визнаємо себе у нашій молитві і перед Богом. І отже, Ісус каже, спокуси мають прийти, випробування має прийти, але вони не є більші понад наші сили. Але далі каже Ісус, важливо є, щоб ми не були причиною спокуси і гріха для іншого, щоб ми не звели інших з дороги. І так само Він, Ісус відразу говорить у цьому відношенні до інших, починає від нас самих. Подивися, яким твоє є око, подивися, якими є твої дороги. Чи справді ходиш тими шляхами і путями, які Господь навчив? Чи справді бачиш так, як Господь? А отже, якщо дивишся так, як світ, і ходиш за світом, і бачиш з тим самим пожаданням, що і пожадає світ, яка тобі користь? До життя не увійдеш, тому що до того царства, яке є життям, життям вічним, про яке говорить Господь, входять тільки ті, котрі вміють дивитися на світ і діяти в світі, так, як навчилися від Господа. Господи Ісусе, будь для нас силою, торкнися до нас Твоїм Словом і дай нам відвагу з Тобою розмовляти, Тебе запитувати і від Тебе вчитися. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.